Розпочинається в нас зустріч між КМА та Вегою. Одразу КМА забиває перший м'яч у ворота. Андрій Заганів, передачу Олексін заблокував. Олександровський цю передачу віддає на Ананка. Яка ж передача? Це завжди дуже небезпечно. Олександровський сам залишається. Пробиває саму Ананка. Добивається. Не лише Порошенко м'яч не наздогнав. Ананка вперед. Олександровський б'є потужно. Наче в нього вже є жовта картка. Але він чисто забирає м'яч. Чмут Бог проходить. Чмут прострілює. І пробиває Максим Чмут. І вперед, закидання головою! Голкіпер на виході надійно грає. Мельник. Назад Юрія Скобича. Той набирає швидкість із лівої. Б'є з носка і забиває! Забиває Скобич. Бездоганно він помітив цей коридор. Який організував йому свою передачу Олександр Мельник. Віддав свиснути порушення правил, небезпечно, бити треба, Савінський, і що туди, є другий м'яч, від КМА, Савінський, парус партнер. Олександр Андрусенко забуває, Ананко буде пробивати, Сергій Ананко пробиває, не влучає по воротам. Але в стійку м'яч влучає, атака продовжується, десь КМА, і ще один удар на цей раз був. Єсус. Ананко пробиває, голкіпер якийсь. Друзі, розпочинається другий тайм, протистояння між колективами, Ашка Вєга та КМА. Удар і небезпечно одразу пізнає Ананка, ні, Мізін перехоплює, вмикається, 3-2, Мізін віддає на Савінського, тим-то-тим, є Цвілі. Цвілі, це Ананко та Олександровський, і лише Цвілі допомагає їм, виходить за широкому полю. Втримав нервів, Цвілі вже не... Аутом свою команду за це. Удар з носка, шається м'ячем Ананко. Натикається на Андрусенко, залишається м'ячем Сергій, вже і Мізіна з них зробив. Удар, 2-2. 2-2, стоїть рахунок. І зараз жовті картки посипляться. Зараз і для Юрія Скопича жовта картка. Тимський, наточені двох. Олександровський вихід між нами. Арістарх Олександровський, 3-2! Арістарх Олександровський, 3-2 на 20-й хвилині. 29-й секунді зустрічі. І робить рахунок. 3-2. Неймовірна розв'язка зустрічі. Захід хвилинить на остаточну крапку. Андрій Загайний, Олександр Цвілій. Загайний, вище воріт. Ага, камбек Веги. 3-2. Ще ми їх і вітаємо. Саме класне потім емоції, а нам розгрібали ще емоції, да, блін?